на спеціалістах обласного центру, зарплата яких така ж. Ви економите на працівниках позашкільних закладах у такий складний пандемічний час. Самого ранку під стінами обласної ради велолюдно. Медики, освітяни, працівники профспілкових організацій з плакатами зібралися, аби висловити своє обурення стосовно намірів обласних обранців оптимізувати роботу їх закладів. Про об'єднання медичних закладів, 15 медичних обласних закладів, один, без врахування їхніх особливостей, дійсно, з таким підходом, колективізації, утворення мегамонстра, реально, яким не можна буде ефективно керувати. Зокрема, одне із рішень, які у порядку денному, передбачає об'єднання 15 комунальних закладів медицини навколо обласної лікарні Закарпаття. Пані Ольга працює в обласній інфекційній лікарні вже понад 30 років. Жінка каже, працювала в закладі, коли той був об'єднаний з міською лікарнею. Тому знає всі проблеми, які може спричинити таке рішення депутатів. Я ще працювала тоді, коли була інфекційна наша лікарня, було інфекційне відділення при міській центральній лікарні, то ми тоді по остаточному принципу, інфекція завжди була на задворках, по остаточному принципу ми керувалися. Але були якісь закони. І тепер, у цей час, коли страдає, коли епідемія, страшна епідемія, яка заполонила цілий світ, ми тепер маємо щось робити, якусь реорганізацію. Та не тільки лікарні вирішили об'єднати депутати, серед них і низка освітніх закладів області. Нас хочуть реорганізувати, припинити нашу діяльність. Написано у проєкті рішення, що нас хочуть приєднати до Закарпатської наукової бібліотеки. От напроти цього. Ті, які передбачаються об'єднання, вони усугублять справу, не дадуть їй розвиватися, а від цього кінцево постраждають діти. Жителі Закарпаття написали звернення до депутатів з проханням не оптимізовувати медицину та інші заклади таким методом. І своїм зверненням пішли на сесію обласної ради. Вже минуло 15 хвилин, як мало розпочатися чергове засідання сесії, та в сесійній залі порожньо. Тільки поодинокі депутати розгублено ходять загалом. Виявляється, голова обласної ради без завчасного попередження вирішив перенести засідання. На підставі численних звернень громадських організацій, профспілкових організацій у сфері охорони здоров'я, культури, громадських організацій ветеранів АТО, головою обласної ради Петровим було прийнято рішення про перенесення пленарного засідання. Та от депутати вирішили по-іншому. Якщо нам стаття 42 регламенту дозволяє, якщо немає головуючого, то може вести заступник. Немає заступника, то ми маємо право, оскільки ми маємо зараз підписний лист, де є більшість, яка необхідна для того, щоб сесія відбулася. Я пропоную, стаття 42 нам дозволяє регламенту обрати серед нас головуючого. Давайте пропозиції, обираємо головуючого, який сідає за трибуну і може має повне законне право проводити засідання. І хоч голова обласної ради не з'явився на засідання, кворум депутати зібрали і приступили до голосування. Голосувати вирішили руками. За порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Модератором сесії обрали Володимира Чубірка, обрали й членів секретаріату ради. Депутати заслухали протестувальників, які прийшли після мирної акції зі своїми зверненнями. Це рішення має прийматися тільки громадою, а не окремими особами. Ми дуже вдячні вам за те, що ви до нас дослухалися. Ми хочемо йти виконувати свою роботу. Нас чекають пацієнти, нас чекають учні. І надіємося на ваш здоровий глузд. Згодом майже одноголосно проголосували про зняття з порядку денного усіх комунальних питань. Окрім того, депутати включили до порядку денного питання про відставку голови обласної ради Олексія Петрова. Для цього оголосили таємне голосування. Добрий день, шановні колеги. Текст бюлетеня комісія затвердила. Бюлетень таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання Петрова Олексія Геннадійовича. За, проти, підписаний головою комісії, секретарем комісії. Виготовлено в кількості 64 бюлетеня. У бюлетені одержали 36 депутатів. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скринці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 36 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 1. Кількість невикористаних – 28. Результати голосування – за 35, проти – 0. Вирішили затвердити результати голосування.
немає. Тобто 35 депутатів зібрали кворум та проголосували про відставку чинного голови облради Олексія Петрова. За проголосували 35 із 36 присутніх на засіданні депутатів. Сам Петров заявив, що рішення незаконне. Депутати переконують в іншому. Вже потім десь в кулуарах пішла мова про те, що голова Ради Петров прийняв рішення відмінити своє розпорядження про скликання сесії, абсолютно ніяким чином це не мотивуючи. Знову ж таки, відповідно до норм закону про місцеве самоврядування, а також до нашого чинного регламенту, якщо голова на сесії не може виконувати свої повноваження, то його повноваження виконує заступник. Ви ж бачили, скільки депутатів є, правда? Ну як може бути незаконно? Все добре. Ну що, прокурори будуть тут голосувати місто депутатів? Наш же народ обирав, правильно? Як може бути незаконна сесія, якщо є кворум? Ну, обирати нового голову обласної ради планують вже на наступному засіданні сесії Закарпатської обласної ради, яке відбудеться 4 листопада.